рідному народу. Доброго дня. Щоб вас торгувалося, а в Україні перемагалося. Да, перемагалося. Швидше перемога. Ми тільки за це. Правильно робите. А тут, а як? Бачу, гора до Магомета не йде, до Магомет до гори. Бо якщо ми всі будемо об'єднаємося, до швидшої перемоги. Дякую. Дуже завітали. Дуже дякую. Дякую. Ви вибачайте, ну а що робити? Зоя, флюорку ми всі ви знаєте, так? Ви завжди це ходите. Раді допомогти і треба допомагати. А Бурундучук ще дозбирав гроші на ЗСУ, а ми їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять тисяч сто. Бурундучук зібрав ще 5100 гривень. Разом до перемоги. Сьогодні, 14 квітня, на місцевому ринку за участі вихованців місцевої Коростишівської музичної школи проводився захід по збору коштів на підтримку наших Збройних сил. На ньому зібрали, задонатили грошей 9400 гривень. Після того наш Бурундучук проявив ініціативу і пішов позбирати між добрими людьми, підприємцями, і ще наколядував 5100. Ітого разом всього зібрано за сьогоднішній день 14500 гривень, які будуть передані нашому волонтеру Флюрко Зої для всіх потреб наших солдат. Слава нашим героям! Слава нашій Україні!